Ось моя вулиця Степова. Ми там проживаємо з чоловіком. Поки, на жаль, ми на вулиці єдині, але ми тут в Кам'янці душ 40 уже що прям живуть. Я вам за себе особисто скажу. У нас півтораповерховий будинок, другий поверх знищений, танк стріляв. Ну, тобто, якби ми на місце, то ви б побачили все самі. Ну, а на словах, от у нас трохи вцілів погріб, гараж і за гаражом кухня. Воно побите, подовбане, ну воно хоч щось. І оце ми в своє щось вцепилися. Ні, весь рік. Додому і все. Додому. Хай що, хай як, але додому. Я не знаю. Так, волонтери. Волонтери часто приїжджають. І дякуючи волонтерам, в достатній кількості продуктових наборів, все. Цукор, мука, олія, ну крупи різноманітні, макарони, що хочете. Коли питають, що вам треба на сьогодні, я кажу, стройматеріали. Стройматеріали, тому що відбудовуватися. Місцева влада приїхала, людина, по нашій заяві, через 2 місяці. Тобто мені дали 7 листів ОСБ і 3 куска брезента 4х6. Те, що ви бачите по селу сині криші, це волонтери. І цю плівку привезли, і рейки, і гвіздки. Я, щоб не помилитися, хтось із Києва приїжджав, якийсь начальник по цьому, по розмінуванню. Він подивився, був він тут, але ж каже, дуже мало бригад цих розмінувальних, і то вони йдуть в першу чергу перед електриками, перед газовиками. Я вам можу стільки показати, мін, снарядів, он в мене в огороді 2 САУ розбитих, що хочете. Буде розмінування, поїдуть електрики нам якось щось робити, поїдуть все, а так ніхто ж не поїде. От нам потрібні допомога, робочі руки нам потрібні. Да, це моя приблуда. Найдуха, да? Да. Ну-ка, нікуди. А ми оптимісти, що все буде добре. Саме головне – перемога. Дай Боже нашим хлопцям сили, здоров'я, з чого стрілять, чим стрілять, щоб вигнали кацапів за поребрик їхні отуди. А далі буде все остальне. А далі будемо з владою воювати, а далі будемо самі.